Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – стерилізація безпритульних тварин. В Миколаєві 29 жовтня ветеринарні товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» розпочали стерилізувати безпритульних тварин. Чому до міста запросили представників товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна»? Та наскільки ефективним способом вирішення проблеми безпритульних тварин є стерилізація, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей в студії. Адміністратор товариства з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна» Олена Сушко та голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан. Я нагадую, друзі, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. А вас, шановні гости, я вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Кореспонденти зі служби новин Ніна Булах та Ігор Чорний спостерігали сьогодні за роботою команди «Чотири лапи». Будь ласка, їх відеоматеріал. Ірина Павліченко працює на ринку «Колос». З інтернету дізналася, що організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві. Попросила фахівців прищепити і стерилізувати собаку, яка нещодавно прибилася. Ця з'явилася нещодавно, напевно, хтось підкинув. І оскільки вона не стерилізована, я дізналася, що приїжджає клуб «Чотири лапи». Зробила заявку, хлопці приїхали, простерилізують, і вона буде жити далі. Не буде приводити цуценят. Не буде безпритульних, непотрібних тварин в нашому місті. У всякому випадку, їх буде менше. Ігор Коваль працює в організації «Чотири лапи» 4 роки. Займається відловлюванням безпритульних собак. Нам показують, які бездомні собаки, які з них ручні, які ловляться анестезії. Ну, це по-різному відбувається завжди, цей процес відлову. Звісно, ручних взяли на ручки, посадили в клітку, а тих, що потрібно анестезії, стріляємо з духової трубки анестезією, і вони засинають, ми їх в кліточку ложимо. Після відловлювання собак відвозять до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Тут є операційна, де відбувається процес стерилізації. В операційній два ветеринари. Стерилізація собачки. Я зараз асистую, набираю укол, антибіотики, вітаміни протизапальні і обов'язково вакцина від скарлетів. Олена Сушко, адміністраторка фонду «Чотири лапи», говорить, до Миколаєва приїхали вдруге. Ми щодня отримуємо заявки від жителів міста про те, де знаходяться безпритульні тварини. Вони телефонують на наш офісний номер телефону, і у нас є ловці, які виїжджають по цим заявкам. Іноді вони виїжджають з волонтерами, які знають місто краще, ніж наші ловці, і можуть показати адресу. Іноді виїжджають самі. Проводиться попередній огляд ветеринарним лікарем чотирьох лап, і далі вже проводиться безпосередньо сама операція по стерилізації тварини. Також проводимо вакцинацію від сказу та ідентифікацію, а саме чіпування, кліпсування тварини блакитною кліпсою, яка має оригінальний номер, і цей номер не повторюється в жодної собаки, стерилізованої нами в Україні. За півтори години співробітники фонду «Чотири лапи» відловили 4 безпритульні собаки. В першу чергу звертають увагу на тварин, які оселилися на території дитячих садочків та лікарень, говорить Олена Бардан, голова зоохисної організації «Фенікс». Зараз ми їздимо і реально знайти місце, де дуже велике скупчення собак, дуже важко, тому що насправді от тут одну собачку, там одну, там дві, і отак по одній, по дві, по три ми збираємо. Директор комунального підприємства Олександр Голобродський говорить, з фондом «Чотири лапи» вони 2 роки плідно співпрацюють. Їм надані всі необхідні приміщення, доступ на територію комунального підприємства. Ну, в принципі, вся допомога з нашого боку надається. Тобто там допомога в доставці тварин, там, в розміщенні їх, якомусь там прибиранні чи щось таке. Це ті зоозахисники, з якими можна плідно працювати. Собак, яких стерилізують фахівці «Чотири лапи», вони відловлюють самостійно. Це виключно самиці. Оперують одночасно на 2 столах. Загалом протягом 2 днів з вулиці вилучили 30 тварин. Після операції вони добу перебуватимуть під наглядом, а потім їх переведуть до звичайного ареалу. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – стерилізація безпритульних тварин. Олена, будь ласка, чому... Олена, і до вас теж питання. Чому до міста запросили саме товариство з обмеженою відповідальністю «Чотири лапи Україна»?
Ми запросили організацію, яка дійсно допомагає всій країні дуже великій кількості вирішувати питання та регулювати чисельність безпритульних тварин. Адже в нас, як ми знаємо, є комунальне підприємство, про яке ви вже бачили у сюжеті інформацію. Але, на превеликий жаль, за 9 місяців їхньої роботи було простерилізовано невелику кількість тварин, там до 400. Близько 280 тварин було приспано, ефтанізовано, і близько 96 тварин, здається, було просто зазначено у звіті, як померлі тварини, чи під час відлову, чи на самому підприємстві. І тому, враховуючи ці цифри, ми розуміємо, що в нашому місті дуже сильно потрібна допомога дійсно спеціалістів, професіоналів, які вміють робити свою роботу, які швидко, якісно та гуманно допоможуть нашому місту. Тому чотирилапи, вони вже у нас були минулого року, майже місяць ми пропрацювали плідно, результат був просто чудовий, тому що 417 тварин було простерилізовано минулого разу. Цього разу, на превеликий мій жаль, тільки 2 тижні, але я, як людина, яка координує відлов та записи на стерилізацію, можу сказати, що величезна кількість людей телефонує, всі чекають хлопців на відлов, всі дякують дівчатам, ветлікарям, всі дуже сильно зраділи, що ця організація сьогодні у нас в місті. А скажіть, будь ласка, скільки місто платить представникам товариства? Дивіться, за саму стерилізацію та роботу працівників наше місто не платить нічого взагалі. Фактично є певні нюанси, це необхідно просто забезпечити команду помешканням, де вони будуть жити протягом цього проєкту, та просто там періодичне харчування. Це все забезпечує мер міста Олександр Сінкевич, і ми з свого боку просто забезпечуємо координацію відлову, запису, тобто співпрацюємо з організацією, звичайно. Як така оплата самої стерилізації та роботи всіх фахівців, її немає від міста, тому що вони допомагають місту взагалі безкоштовно. У нас є дзвінок від наших глядачів. Будь ласка, ви в ефірі. Алло? Будьте добрі, підкажіть, ця операція проводиться тільки в місті або за містом теж? Ви почули, дівчата? Так. Я хочу сказати, що після підписаного меморандуму з містом ми визначили з місцевою владою, що робота буде проводитися саме на території міста. Ось, тому не розповсюджується наша робота за межі міста, район. Олена, ваші колеги працюватимуть у Миколаєві протягом 2 тижнів. Так. Скільки безпритульних тварин ви плануєте стерилізувати? Ми ніколи не можемо назвати точні цифри, ну, тому що є дуже багато, факторів, які впливають. Тобто це можуть бути фактори у відлові, це погодні умови, можливо, ще якісь також і стан самої тварини, яка стерилізується. Але в середньому на одного ветеринарного лікаря може бути приблизно в день 10 операцій. Так як у нас працює зараз в місті 2 ветеринарних лікаря, тобто ми будемо намагатися, щоб в день було близько 20 операцій. Але я ж кажу, що, звісно, може ця цифра коливатися. Може бути менше, може бути більше, все залежить від різних факторів. А наскільки ефективним способом вирішення проблеми безпритульних тварин є стерилізація? Наша організація, Міжнародний благодійний фонд ФОПОС International, працює у всьому світі з 1987 року і проводить в багатьох країнах світу саме даний проєкт стерилізація, відлов, стерилізація та відпуск. І з нашого досвіду, провівши колосальну роботу у світі, та також ми вже працюємо з 12-го року в Україні, провівши певну статистику, ми можемо побачити, що дійсно саме цей метод, він є найдіючим в регулюванні чисельності безпритульних тварин на вулицях. Стерилізація виключає розмноження тварин. А як це впливає на їх поведінку? Чи не стають вони більш агресивними? Справа в тому, що стерилізація, вона може прибрати агресію тварин, якщо ця агресія викликана саме гормональним фоном тварини. Тобто, якщо тварина знаходиться в період гону, кобель бореться з кобелем за самку, ось їхні гормони бушують, якщо так можна сказати, і саме таку агресію стерилізація прибирає. Якщо ж агресія в тварини викликана її характером, тобто вона така від народження, звісно, на жаль, стерилізація не прибере таку агресію. Олена, ви працюєте в різних містах країни. Чим відрізняється Миколаїв від тих міст, в яких ви працювали раніше? Перший раз ми приїхали до Миколаєва в 2014 році, в 2014 році, і ми помітили, що тут дійсно дуже багато тварин. Можливо, це через безпритульних? Безпритульних саме тварин, так. Можливо, через те, що місто дійсно велике.
і трошечки відрізняється і менталітет населення від, наприклад, міст, які на Західній Україні, тому що там до цього прискіпливіше ставиться навіть і адміністрація міста, там є певні місцеві закони, які люди намагаються дотримуватись. Ось. Ну, наприклад, наведіть приклад, будь ласка. Ну, тобто, є певні штрафи, коли людина свою власну тварину викидує на вулицю, і якщо це поліція помічає, то, звісно, вони звертають на це увагу. Ось. На жаль, не по всій Україні ці закони діють, і це все залежить і як від держави, так і від місцевого самоврядування. Ось. І, ну, на жаль, ми помітили, що в Миколаєві ця схема не дуже працює ще з 2014 року. З кожним роком ми бачимо зміни на краще, бачимо, скільки людей починають йти в напрямку саме стерилізації, можливо, усиновлення тварин з притулків і так далі. Ми бачимо, що дійсно місцеві жителі змінюють свою думку. Ми сподіваємося, що в майбутньому вони вже дійсно дійдуть до такого рівня, як, наприклад, Львів чи якісь міста на Західній Україні, що дійсно є для нас показником. Ось. А взагалі, в порівнянні по всій Україні, цифра не така страшна, як можна подумати, і шанс є, що за декілька років, я думаю, ситуація зміниться на краще. Тобто ви спостерігаєте в нашому місті Миколаєві позитивні, звичайно, зміни позитив щодо вже ставлення третій безпритульних тварин, так? Так, ми вже третій рік працюємо і дійсно по статистиці можемо побачити гарну динаміку. Крім стерилізації, які ще способи допомоги безпритульним тваринам ви використовуєте? Ну, основною ціллю у нас іде навчити місцевих ветеринарів, місцеву владу та місцевих жителів, як правильно ставитись гуманно до тварин. У нас впроваджені уроки доброти по школах. Ми навчаємо дітей, як правильно і, ну, гуманно ставитися до тварин з дитинства, щоб вони розуміли, що тварина – це також живе створіння. Ось також сама стерилізація, і в цьому році ми почали впроваджувати проект в притулки в деяких містах України, який несе за собою адопцію, тобто що тварина має бути усиновлена з притулку, що не потрібно купувати тварин, що саме в притулку також можна знайти свого домашнього улюбленця. Ось. А ветеринари, яких ми бачили у відеоматеріалі наших колег зі служби новин, це ваші працівники? Так, під час проведення проєкту в місті Миколаєві на даний час стерилізацію проводять лише лікарі ТОВ «Чотирилапа Україна». Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський, у кожної четвертої безпритульної тварини, яку відловили співробітнику центру, виявлено дирофіляріоз. Це серцевий гельмінт, тобто тварини є джерелом зараження цим гельмінтом жителів Миколаєва. Будь ласка, Олена, наскільки реально є ця загроза? Дивіться, насправді дирофіляріоз може бути у тварин, звичайно. І пан Олександр, він таким чином пояснює свою працю на підприємстві, адже для підприємства «Комунальний центр захисту тварин» це є підстава для евтаназії. Я розумію, що фактично це просто один з пунктів, задля чого використовується назва страшна для людей дирофіляріоз, щоб можна було приспати тварину. Адже дирофілярії, їх не розносять собаки, їх розносять комари, які можуть вкусити одну тваринку і передати людині або від тварини до тварини, але при цьому, якщо ми розуміємо і говоримо про масштаби, наприклад, якщо це кожна четверта безпритульна, як стверджує Олександр, що я не маю ніяких підтверджень для цього, але все ж таки, якщо ми повіримо в ці слова, то а що Олександр може сказати з приводу того, що, наприклад, домашні тварини так само можуть бути розносчиками цього гельмінту, і фактично вбиваючи навіть усіх тварин на вулиці, ми ніяк не змінюємо ситуацію з дирофіляріями. Це насправді просто як замилення очей для людей і пошук якоїсь причини, аби вона була, щоб можна було приспати тварину. Насправді це просто звичайний гельмінт, який лікується, це не є невиліковною хворобою, це можна лікувати. Велика кількість лікарів, я не є ветеринарним лікарем, велика кількість лікарів нам допомагає, наші організації в лікуванні таких захворювань. І я, бачачи практику і розуміючи, що це все виліковане, не бачу в цьому підстав для нагнітання паніки. Я розумію, задля чого це робиться, задля того, щоб просто настроїти і агресивно створити
негативне відношення до безпритульних тварин. Насправді я не хочу казати точно, яка кількість там, кожна четверта, чи кожна п'ята, чи кожна друга. Так, така проблема є, але це не привід для евтаназії. Більш того, це не епізоота якась, і якщо ми вже навіть і знищимо всіх уличних тварин, що ми при цьому зробимо з домашніми? Адже їх контролювати комунальне підприємство ніяк не зможе, тобто це нагнітання. Мені здається, що от вони б могли тоді почати боротися з комарами, і, можливо, тоді б ситуація і змінилася, але вже точно не знищувати собак. Олена Сушко зазначила, що в Миколаєві спостерігаються позитивні зміни щодо ставлення людей до безпритульних тварин. Втім, безпритульних тварин на вулицях міста не стає менше. Як ви думаєте, чому? Тому що в нас є дуже велика проблема. Наше місто, на превеликий жаль, у разі це комунальне підприємство, воно бореться з наслідками, а не з причинами. Тому що причини, в першу чергу, це безвідповідальне ставлення господарів до своїх тварин. Якщо тваринка випускається на самовигул, так названий, це коли тварина просто виходить з дому, самостійно походила по вулиці, наробила там цуциків і, можливо, повернулася, а можливо, не повернулася, можливо, її автівка збила. Тобто може статися що завгодно. Це безвідповідальне ставлення до власницької тварини. І через це така кількість тварин з часом і з'являється на вулицях міста. Тому казати, що ми допомагаємо в вирішенні проблеми просто, наприклад, як наше комунальне підприємство, евтанізуючи 200-300 тварин на рік, ні, не допомагаємо, тому що ми зовсім ніяк не вирішимо проблему з поповненням цього резервуару, умовно кажучи. Ми просто робимо фактично роботу тут в одній точці, в одній крапочці, тут зробили якесь питання, вирішили, але далі тварини поповнюють ареал нашого міста. І, на превеликий жаль, проблема не буде вирішена тільки так. Проблема має вирішуватися в комплексі на основі методики ОСВ, відлов-стерилізація, вакцинація, тому що таким чином приріст тварин від вже існуючих вуличних буде зупинено. При цьому дуже активна інформаційно-просвітницька робота з населенням, щоб вони не викидали своїх тваринок, щоб вони несли відповідальність, щоб вони їх реєстрували, чіпували і відповідали за кожну тваринку по закону України. І тоді, розуміючи усю відповідальність, людина вже не викине свою тварину. Вона буде розуміти, що це її член родини, і вона має нести відповідальність як за себе фактично. Тобто ставитися більш відповідально у цілому. І, звичайно, я, наприклад, проводячи зовсім нещодавно виставку безпритульних тварин, де ми прилаштували за 4 години 7 цуциків, це дуже крутий результат. Я бачила, як люди ставляться до тварин, як радіють діти, як всі посміхаються, як всі хочуть сфоткатися з якоюсь одною собачкою, всі стоять у величезній черзі, щоб сфотографуватися просто з цуциком, тому що він їм сподобався. А це звичайні безпритульні тварини у минулому, які були просто вилікувані, вони були пропущені через грумінг-кімнатку, і після цього вони стали такими веселими, крутими, пухнастими друзями, яких захотіли люди собі забрати. Досі ми спілкуємося з новими господарями усіх собачок, у всіх все круто, і я розумію, що місто саме ставиться дуже позитивно. На превеликий жаль, є люди, які фактично штучно просто роблять так, щоб згущувати атмосферу і робити вигляд, наче собаки – це зло. Зло не собаки, а зло – це безвідповідальний господар, в першу чергу. Олена Сушко зазначила, що ви ж говорили, Олена, що в деяких містах західної нашої країни є спеціальні закони щодо відповідальності тих, хто викидають своїх питомців, своїх вихованців маленьких, пухнастих на вулицю. Як ви думаєте, Олена, чи може такий закон з'явитись в нашому місті, чи ні? Дивіться, насправді в нас є в законах України і 154 стаття за відповідальність за тваринку. Це, звичайно, все існує вже давно. В нас більш проблема, я б сказала, з тим, що у нас немає зацікавленості дотримуватися у людей цих законів, адже ніхто їх не контролює. Тобто, фактично, якщо людина щось порушує, як це стається? Наприклад, якщо людина вкрала щось десь, хтось це побачив, зафіксував, звернення до поліції, і справа розглядається. В випадку з тваринами, якщо навіть собачка виходить на самовигіл і робить проблеми для решти мешканців міста, або, там, наприклад, народила цуценят, і це створило додаткові незручності для містян, ніхто фактично з цим нічого не робить і ніяк цим не займається. Це і є проблема. Насправді, це, знову ж таки, я думаю, що якщо б комунальне підприємство ініціювало і звернулося до поліції, і разом з поліцією створювали тимчасово, хоча б іноді, якісь рейди, тому що якщо буде
така одіозна ситуація, коли принаймні одна людина за безвідповідальне ставлення до тваринки понесе за це покарання у фінансовому якомусь там еквіваленті, наприклад, тоді, звичайно, вже більшість людей почне думати, а чи можна, а чи нельзя. А будуть люди ще, звичайно, тоді розуміти, що тваринка – це не просто річ, яку викинув або забрав, а що треба ставитися до неї відповідально. І тоді або брати і нести відповідальність, або не брати і не заважати таким самим чином своєю безвідповідальністю у цьому місту. Тому я вважаю, що в першу чергу це наявність законів – це одне, а ще їх дотримання і контроль – це найголовніше. Сподіваюся, що в нас, враховуючи той факт, що вже скоро, сподіваюся, буде прийнята програма для комунального підприємства «Центр захисту тварин», до цього і що на цьому комплексі, на цій основі вже буде дійсно робитися робота не тільки задля того, щоб або ефтанізувати, або відловити і тримати тварину, нічого не робити, а все ж таки буде вже комплекс, який допоможе місту у вирішенні. І я так само, як і пані Олена, погоджуюся, що якщо комплексно, масштабно, відповідально, одночасно виконувати все, що зазначено програмою, то тоді, звичайно, місто за 1-2 роки отримує дуже крутий, гарний і приємний для самого міста результат. Втім, так довго програма доки ще і досі ще не прийнята у міськраді. Так, наскільки мені відомо, дивіться, є зараз вже 3 програми, тому що одна програма, яку подає Олександр Голобродський від комунального підприємства, одна програма – це робоча група депутатів, у складі якої ми так само допомагали їм створювати цю програму. І третя програма – це від департаменту житлово-комунального господарства, безпосередньо вже від самого департаменту. Ці 3 програми, я сподіваюся, найближчим часом вже будуть розглянуті, як я знаю, що всі вони вже там, чи готові усі 3 на розгляд, чи там ще залишається для департаменту ЖКХ програми ще декілька днів на обговорення, розгляд, чи щось на кшталт того, але я точно певна, що і не тільки для містян, але і для влади міста, і для депутатів нашого міста дуже важливо якнайшвидше розглянути ці програми, прийняти гуманну і комплексну програму, яка допоможе і місту, і допоможе тим самим припинити розмовляти, як треба, і вже нарешті побачити, як воно має бути. Олена, ви працюєте, як я вже казала, в різних містах нашої країни. А будь ласка, в яких містах взагалі немає безпритульних тварин? В яких містах вона, ця проблема повністю вирішена? Ну, на жаль, в нашій країні поки що ні в жодному місті повністю ця проблема не вирішена. Навіть... А в яких містах найменше безпритульних тварин? Знову ж повторюсь, що Західна Україна чомусь справляється з цим краще, ніж Центральна чи Східна Україна. Ну, все ж таки, я думаю, як ми і говорили, менталітет і правильне дотримування законів і регулювання, якось контроль, в першу чергу, контроль місцевої влади, контроль поліції над тим, як люди дотримуються законів. І взагалі, в першу чергу, все йде особисто від людини. Тобто, якщо ти хочеш щось змінити в країні, починай з самого себе. Ось, я думаю, просто так склалося якось географічно, що на Західній Україні трошечки краще з цим справляються, але ну, всі ми до цього йдемо, і я думаю, що скоро дійдемо до гарного результату. Ви сьогодні попрацювали цілий день, попереду ще 2 тижні, як ми вже зазначали. Будь ласка, чи сьогодні ви стикались з якимось негативним відношенням жителів до вас або до безпритульних тварин? Сьогодні був день дійсно плідний, стерилізовано було нами 19 тварин. І при відлові кожної тварини ми тільки зустрічали посміхнені обличчя і дійсно радість від населення, що проводиться якась робота. І тим паче робота Міжнародного благодійного фонду, який люди знають точно, тому що ми вже працюємо тут вже 3-й рік, знають точно, що ці тварини повернуться додому. Тобто радість на обличчях не тому, що ця тварина буде знищена, а тому, що вона буде стерилізована і так повернена знову додому. Я думаю, що додому просто, люди вже просто розуміють, як правильно з цим цією проблемою боротися, як краще. Ну, тому що бачать результат від роботи нашої організації, можливо, бачать результат від роботи інших організацій. І, будь ласка, я розумію, що це питання таке риторичне, але звідки беруться, крім того, що їх викидають на вулиці безпритульні тварини? Ну, дивіться, все насправді дуже просто. По першу чергу, як ми вже зазначили, безвідповідальність людей створила ту проблему, яка є. І після того відсутність комплексної, дієвої, швидкої, масштабної
з планованої роботи профільного підприємства, звичайно, тільки погіршує ситуацію, адже якщо за рік стерилізувати, наприклад, як в нас зараз є за 9 місяців стерилізовано там трошки більше, ніж 200 тварин, при цьому там приблизно та ж кількість прилаштована, може навіть менше, і близько там 270-280 ефтанізовано, можна зрозуміти, що це зовсім не ті цифри і зовсім не ті масштаби, які могли пробити люди, працюючи на підприємстві, адже, наприклад, якщо ми порівнюємо можливості та ресурси того чотирилапу України, які в них, і масштаби, які могли пробити наше підприємство комунальне, це просто в 10 або навіть, мабуть, в 15 разів більше можливості нашого профільного підприємства, але при цьому цифру, яку дають люди з команди того чотирилапу Україна, вони просто не те, що більші, вони в декілька, а то й в десятки разів кращі і більші, ніж є у нашого підприємства. Тому я думаю, що просто невиконання масштабної роботи привело до того, що ми маємо. Плюс, звичайно, це безвідповідальність людей. Так. Олена, будь ласка, а чи ваші працівники, ваша команда, вона за евтаназію тварин безпритульних? У нас залишилась одна хвилина. Ми взагалі проти евтаназії тварин. В єдиних випадках її можуть використовувати ветеринарні лікарі, перепрошую, якщо тварина дійсно хвора, невиліковна і знаходиться в такому стані, що немає... Травми несумісні життя. Тільки в такому. І ми навіть не використовуємо цей метод. Тобто цим займаються інші ветеринарні лікарі. Спасибі, що ви були сьогодні у нас в студії. Стерилізація безпритульних тварин – наша тема, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.